Сьогодні вночі, о 4-й годині ранком, знову прилітили ракети на Україну. Деякі впали також на території нашої Львівської архідіецезії біля Злочева. Впали і знищили 3 будинки, в яких постраждали 5 осіб своє життя. Ці людини втратили своє майно, своїх близьких. Всіх запрошую до молитви, про молитву за тих, які віддали своє життя, щоб Бог прийняв їх до Небесного Царства. І надалі триваємо в молитві про так довго очікуваний мир в нашій батьківщині. А близьких тих осіб, які загинули сьогодні, оточуємо також молитвою і нашою гуманітарною допомогою. Царице миру, молись за нас!